Черкаські депутати, ймовірно, більше не поповнятимуть чиновницькі лави, якщо самі обранці підтримають відповідне на пленарці. Петиція на сайті мерії про заборону працевлаштовувати в органах місцевого самоврядування депутатів набрала необхідні підписи. Чверть тисячі осіб схвалили ідею не віддавати чиновницькі крісла слугам народу, а також підтримали ініціативу звернення Черкаського депкорпусу до Верховної Ради і президента України щодо ухвалення заборони на законодавчому рівні. Автор петиції зазначає, посадова депутатизація може розцінюватися як своєрідний спосіб підкупу голосів.